Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном 0800 500 238. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра. У темі дня сьогодні говоримо про питання освітянські. Є студії директор департаменту освіти і науки Ельза Лещенко. Вітаю вас у нашій студії. Добрий вечір. І почнемо з інформаційного приводу. Власне, Кіровоградщина отримала нагороду в професійному педагогічному конкурсі. Розкажіть деталі. У нас в цьому році взагалі такий вперше за всю історію незалежності України в освітянській галузі у нас такий подарунок, тому що у нас саме в цьому році, навчальному, в 2014 році, найкращий директор школи України став наш земляк, директор Олександрійської колегії Коваленко Сергій Петрович. Він продемонстрував настільки якісні свої знання, як керівник, як менеджер безпосередньо закладу освіти середнього. І головне, що саме в цьому році найкращий вчитель географії став теж наш земляк, селище Вільшанки, красота Олександр Володимирович. І для нас дуже приємно, і ще головне, важливо для нас те, що саме ці директор і вчитель, вони стали, мабуть, і перемогли ще тому, що йому в першу чергу допомагає їхній педагогічний колектив, батьки і діти, тому що не може продемонструвати свої педагогічні знання, вміння, навички, талант будь-яка людина без свого колективу, без однодумців, друзів, мабуть, і сама наша територія Кіровоградщина, батьківщина Василя Сухомлинського дала, мабуть, і настанову, і дороговказ саме цим людям. Ми з ними пишаємось. Пані Лещенко, окрім здобутків, в області сьогодні вистачає і гострих кутів. Розкажіть, поясніть людям, будь ласка, ось все те, що сьогодні відбувається поки в інформаційному інтернет-просторі. Поясніть просто ситуацію. Я дякую за запитання. В першу чергу я хочу подякувати вам, засобам масової інформації, зокрема телерадіокомпанії «Кіровоград», всім без виключення засобам інформації, як друкованим, так і безпосередньо інтернет-виданням, тому що ми переконані, департамент переконаний, що всі мас-медіа, всі журналісти настільки глибоко вболівають за ті процеси, освітні процеси, які у нас сьогодні відбуваються, як і в кадровому питанні, як і, мабуть, в змісті освіти. І в першу чергу вболівають і засоби масової інформації в тому, що будь-яка родина має сьогодні і чи учня в школі, чи вихованця в садочку, чи студента. І сьогодні виникає таке питання. І дійсно голова обласної державної адміністрації Петік Олександр Владиславович доручив своїм дорученням безпосередньо всім райдержадміністраціям, міськвиконкомам і безпосередньо департаменту контролювати за станом тих коштів, які на сьогоднішній день відбуваються безпосередньо в школах. Що мається на увазі? Оці кошти щодо незаконного збору коштів, які відбуваються в закладах освіти. І це не просто документ, який положили так на полицю і залишили. Звичайно, це контроль. До речі, завтра у нас буде колегія нашого безпосередньо обласного департаменту освіти, де будуть присутні всі керівники, всі начальники відділів, начальники управління освіти. Тобто вся буде Кіровоградщина. Це питання ми піднімемо ще на вищий щабель, де ми будемо акцентувати на цьому увагу. Я хочу сказати, що відповідно і законодавство України, закону України, стаття 11, стаття 22, Закону України про місцеві державні адміністрації відповідальність в першу чергу несе на себе керівник території, керівник начальник відділів освіти і безпосередньо директор школи. Але я закликаю всіх батьків, учнів, вихованців, обов'язково звертайтесь. У нас є гаряча лінія обласного департаменту, у нас є сайт департаменту і всі роз'яснення на нашому сайті є. Зокрема, і з питань в тому плані, що потрібно робити, тому що є закони України і про благодійне організації, яким чітко виписано, що може бути благодійна допомога. Мова йде про те, що на сьогоднішній день це законодавством дозволяється, якщо є якісь благодійні, певні благодійні кошти, повинні бути обов'язково, це спеціальний рахунку чи класу, чи групи, чи школи, чи садочку. І обов'язково це повинно настільки бути прозоро, і питання сьогодні стоїть і батьківського комітету, і безпосередньо батьків. І тому питання це не одного дня, воно виникло не вчора, на жаль, і звичайно, ми будемо контролювати більш жорстко
жорстокіше це питання, так би мовити, тому що це, по-перше, це є соціальна складова родини, і ми знаємо, що дай Бог, щоб це ні в якому разі не випадало безпосередньо на ту чи іншу родину. Інше питання про те, що я кажу, що сьогодні йде обговорення. У нас завжди департамент, в принципі, і у нас влада прозора і відкрита. І будь-яка громадська організація, закон України про громадські організації, про політичні партії, до нас дуже багато щоденно, я підкреслюю, щоденно звертається щодо обговорення. У нас дуже багато є обговорень. Є такий закон України про освіту, датований 1992 року. Після цього закону вийшли декілька законів вже 96-му і різні закони про загальну середню, про профтехосвіту, про позашкільну, про дошкільну. Але саме закон України 92-го року, закон про освіту, він, звичайно, вже, який прийнятий більше 20 років назад, він, звичайно, вже трішечки шкулю гукає. Мова йде про те, що потрібно його змінювати. І будь-ті чи інші громадські організації, зокрема освітні громадські організації, звертаються до міністра безпосередньо, до комітету Верховної Ради освіти, з тим, щоб довести свої зміни, які вони бачать. У них є право на обговорення, у них є право продемонструвати, що вони бачать. А наше право, право влади, сьогодні показати, що є громадська організація, є громадськість, яка може читати, може подавати свої пропозиції, може не подавати свої пропозиції. Настільки все добровільно, і ніхто нікого не примушує безпосередньо, обов'язково, я ще підкреслю, обов'язково цим займатися. Але думка така, що змінити, як кажемо, діти кажуть, змінити світ на краще. Може, звичайно, тільки ми вважаємо, я переконана в цьому, тільки знизу. Не може бути закон написаний зверху, тому що потрібні практичні вчителі, ті, які практики і теоретики безпосередньо на місцях. І змінити закон України про освіту, взагалі освіту, в яку входить і вища, і середня. І ми безпосередньо, департамент, ми звернулися до всіх вищих навчальних закладів, профтехосвіти, всіх шкіл, начальників відділів, про те, щоб обговорити цей закон про освіту, законопроект, тому що сьогодні обговорюється законопроект безпосередньо і міністром освіти, і науки, і безпосередньо громадськістю. Ельза Володимирівна, ми почули це про системні зміни, до яких прагне освіта сьогодні. Також говорили і про позитивний приклад ось такого дійсно професійного педагога, так, який отримав нагороду з Олександрійщини. Два педагога. Навіть два, так. Все ж таки, і є така інформація про проблемні якісь моменти, інциденти негарні. Скажіть, будь ласка, вистачає сьогодні на Кіровоградщині кваліфікованих кадрів? Чи є з цим проблема, попри те, що ми маємо педагогічний вуз? Ну, навпаки, мабуть, тому що ми маємо педагогічний вищий навчальний заклад, мабуть, і проблеми кадрової у нас немає таких проблем. Як правило, всі території Кіровоградської області безпосередньо відповідно чинного законодавства звертаються з обґрунтуванням, скільки потрібно молодих спеціалістів ту чи іншу територію, того чи іншого предмету. І, звичайно, ми задовольняємо освітні потреби, це обов'язково. Тому що це нонсенс, це, як то кажуть, ЧП, ми не можемо почати навчально-виховний процес, навчальний рік, якщо не маємо того чи іншого викладача. І на сьогоднішній день законодавство не обумовлює, який вік викладача. Хоча я розумію, що вчителі, вони розуміють про те, що вчитель повинен бути авторитетним для учня, а якщо авторитетним, він повинен знати якомога краще свій предмет, новітні технології, нові методики, авторські методики викладання того чи іншого предмету. Якщо викладач, вчитель зацікавлюють своїм предметом, своїми знаннями учня, тоді учню буде дуже цікаво на уроках. І тоді ніхто не буде прогулювати уроки, і тоді буде їм цікаво. І сьогодні ми піднімаємо, так би мовити, особистість вчителя. І говорити про особистість вчителя потрібно, звичайно, з батьками, які є теж на сьогоднішній день учасниками навчально-виховного процесу. І ні в якому разі школа повинна бути відкрита, і батьківські збори повинні в першу чергу говорити про зміни в законодавстві, зміни про те, що у нас відбувається, зміни про кожного учня, що потрібно працювати, тим більше сьогодні є практичні психологи, є соціальні педагоги. Сьогодні все зроблено для того, щоб дитина навчалася, і рівний доступ до кожної школи обов'язково був. І завдання вчителя – побачити це нове, це талановите у дитини, щоб проти зайвий раз продемонструвати, що Кіровоградщина, вона є і залишається освітньою колискою України. Я вам дякую за увагу, за те, що знайшли час. І нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у темі дня була директор Департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації Ельза Лещенко. На все добре та залишайтесь на каналі Кіровоград.